Це презентація Романа Дума про добровольця в обласній універсальній науковій бібліотеці. Книга про Сергія Овражка, військовослужбовця Шепетівщини з позивним «Динаміт». Її автор, вінницький письменник Сергій Деркач, каже, написав її за реальними подіями. Про його початок на війні в АТО і від першого дня, і до його загибелі останнього дня 19 грудня 2014 року. Він воював у батальйоні «Айдар». В нього була своя група, він її зібрав. Це розвідувальна диверсійна група. Люди відгукнулися, люди, які знали Сергія. Вони допомагали мені з тим, щоб я намалювати його образ, його характер повністю. Я надіюся, що мені це вдалося. Літературна критикиня Альона Радецька каже, роман вже прочитала. Легкість. От саме легкість написання, тому що книга не важка, використані слова дуже прості, доступні до кожних людей. Книга, вона справді піднімає патріотичний дух наших воїнів. І знаємо, що саме Мамай, він був і волонтером, і захисником, і людиною, яка віддала життя за свободу і незалежність України. І як він у своїй книжці говорить, що для нього свобода України, її майбутнє, попри все. Тому справді таких людей потрібно цінувати, потрібно пам'ятати, потрібно віддавати їм шану. 11-класник Тимофій Чайковський, котрий прийшов на презентацію книги, говорить, що головний герой роману для нього – взірець. Я не читав цю книгу, хочу її придбати, але судячи з промови, я вважаю, що автор написав всю думку і описав всю ситуацію, яка відбувалася на фронті. Автор книг про повстанців УПА та український визвольний рух 1917-1920 років, письменник Василь Горбатюк, каже, хоче познайомитись із творчістю Сергія Деркача і прочитати роман. Він дуже добру справу робить тим, що він пише про сучасних героїв. Цієї кривавої і не дуже добре знайомої світу війни Московії проти України. Мало знаємо про наших героїв, мало ми читаємо. Різних спогадів і розповідей, на жаль, сьогодні мало. Тому що нам потрібно знати, як борються наші воїни за волю нашої країни. За словами автора роману Сергія Деркача, наклад видання 1000 екземплярів. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.